my people go. Oppressed so hard they could not stand. Let my people go. So the Lord said, go down. Go down, Moses, Moses, way down in Egypt land. Tell old Pharaohs to let my people go. my people go. Стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати для тебе знайти. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кіно піти, ти ж перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кіно піти, ти ж перевіряєш зошити. Когда уйдем со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему с утра. Встречай, учи, и снова расставайся, когда